Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції, яка час від часу поповнюється. І сьогодні в кадрі будуть мої руки. Ми разом з вами розпакуємо гарячу новинку від модного дому Hermès. Назву вже побачили, аромат Барення, який вийшов в кінці серпня. І ось напередодні навчального року, у мене сьогодні останній день відпустки, я хочу його розпакувати, і завтра, швидше за все, з цим ароматом я піду на роботу. Хочу показати зблизька, як виглядає упакування. Існує кілька об'ємів, власне, як і завжди, це 30, 60 і 100 мл. І я обрала формат 100 мл, тому що цей аромат з першого нанесення мене в себе закохав. І упакування досить легке, скло не надто важке, на відміну від інших ароматів, таких як і лінійка садів. 100 мл флакон важить важче, а про аромат Jour годі казати. Там взагалі, мабуть, що третина чи четвертина ваги займає сам флакон, а якщо точніше, дно флакона, яке ущільнене склом. І ось так виглядає нижня частина упакування. Тут є штрих-код, є бач-код, за яким можна перевірити інформацію. І на звороті ми вже бачимо, що цей флакон можна перезаповнювати, як і, власне, останні випуски ароматів від Hermès. Як перезаповнювати аромати, я вже показувала на своєму каналі, залишу в описі під цим відео посилання, де я дозаповнювала флакон аромату Jour. І давайте розпаковувати разом з вами. Я звернула увагу, що це упакування досить щільне. Тож починаємо. Сліда видалась достатньо цупкою, і зблизька хочу показати бач-код, за яким можна на сайті CheckFresh перевірити оригінальність флакону і термін придатності, тобто коли був аромат виданий. І приємний на дотик картон, хочеться його розглядати, дуже тактильний, з глянцевим золотавим покриттям. Концентрація Eau de Parfum. Отже, що ж там всередині? Мордові елементи. І ось він. Мій флакон. Ароматної краси. На ковпачку також вказана назва бренду Hermès Paris. Схоже, як і на ароматах у Eau de Marveil, також є таке маркування. І ми звикли до дизайну флаконів компанії Hermès. Це або квадратна форма, або видовжена прямокутна зазвичай. А натхненням для дизайну цього флакона став так званий собачий нашийник, шкіряний.
один з фірмових мотивів бренду, який було винайдено ще у 1940 році. І такий еліптичний флакон нібито нагадує форму браслета або ошейника. І ось таким цікавим елементом є пірамідальні шипи. І рекламна кампанія цього аромату дуже симпатична, мені сподобалась. І пані, яка знімається в рекламі, мала на руці браслети з такими шипами. На офіційному сайті Hermès я вже бачила ці браслети, вони, здається, навіть в різних кольорах з такими елементами. Отже, перевіримо, що там під ковпачком пульверизатора, яким саме чином можна його перезаповнювати. Зараз спробуємо розкрутити. Розкрутити флакон мені поки що не вдалося, або я прикладала замало зусиль. Я звернуся до консультанта в парфумерії. І ще раз відмічу легкість флакона 100-мл і дуже тонке скло. Навіть беручи до уваги металеві елементи, він виглядає дуже елегантно. І на звороті, тобто на дні, є також додаткова інформація. Тож, будемо тестити. Не буду цього разу на руку, хочу у коробку. Не було порожніх натискань. Ой, як це прекрасно. Буквально з першого нанесення я тут відчула якусь характерну ягідність. Це фруктово-ягідна парфумерна композиція з шипровим звучанням. І в старті тут зазначені диво-ягоди. Я припускаю, що це може бути і барбарис. Також тут в старті є бергамот. Ось зараз на старті цей бергамот навіть дуже яскраво відчувається. І характерна квітковість. Щось подібне я відчуваю і в ароматі жур. Тобто цей аромат мені одразу в старті перегукується з попередньою парфумерною композицією. Тут в середніх нотах зазначений гедіхум вінценосний. У базових нотах пачулі, акігалаву та дуб. Тобто така не надто переобтяжена парфумерна композиція, але вона звучить дуже об'ємно, я б навіть сказала. І справді зараз я відчула, можливо, за рахунок цієї деревини, також такі характерні відтінки аромату Terre d'Hermès. І цей аромат може бути абсолютним унісексом. Я його бачу і на молодих хлопцях, і на солідних панах. Є в ньому незначна солодкавість, це швидше за все та ягідність, але в ньому є гостринка, відчувається в цього аромата, як би мовити, порода, я б сказала, яка присутня у всіх ароматах дому Hermès. І я не з усіма парфумерними композиціями з-під пера Крістін Ножель потоваришувала, і особливо складно мені з ароматом Галоп. Це перший аромат, який вона створила вже коли була в компанії Hermès штатним парфумером. Але Варенія – це той аромат, якого я, мабуть, чекала, очікувала, і в ньому я отримала все те, чого хотіла. Тут так, є і солодкавість. Ось зараз вже дещо згодом аромат солодше звучить, хоча з моєї шкіри, коли я перший в спекотний день нанесла його, він звучав
суто деревинна тієї солодкавості, я майже не відчула. Тобто це, можна навіть сказати, була спонтанна покупка, якою я дуже і дуже задоволена. Тож ласкаво прошу мою парфумерну колекцію, новий сезон, я крокую з новим ароматом від Hermès. І це той аромат, якому я дуже-дуже пораділа і який мене справді вразив вже за досить тривалий час. І давайте ще подивимось, які аромати я отримала у вигляді компліменту. Це пробники, цінніки Hermesans. Консультант звернула увагу, що я тривалий час проводила саме біля лінійки Hermesans і поцікавилась, які саме я б хотіла аромати. Я бачу, що тут два пробники об'ємом 4 мл. Я вважаю це дуже щедрим подарунком. Я хотіла шкіру ангела і хотіла аромат про ветивер. Я ще не відкривала, не знаю, що це. Так, ветивер тонка і цедр самбак. Лінійка Hermesans, концентрація туалетної води, і я вважаю це дуже і дуже приємні компліменти, як на мене. І у мене ще ж немає жодного аромату з лінійки Hermesans, от почну знайомитись. Отже, такою була моя сьогоднішня розповідь, розпаковка моєї новинки, які я дуже радію від Hermes. Дещо згодом буду більш детально про цей аромат розповідати. Дякую вам за увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!